Росії тепер на всі 100% точно знають, як мерзне Європа. Близько 21 тисячі людей залишилися без тепла в підмосковному Подільську через прорив на теплотрасі місцевої котельні. Весь цей час на вулиці стояв 20-градусний мороз, повідомляє видання ШОТ. Зазначається, що опалення відключилося напередодні днем у 173 житлових будинках мікрорайону, у яких проживає близько 21 тисячі осіб. У квартирах у цей час було близько 13-15 градусів, а у під'їздах житлових будинків прорвало труби. Пізніше в мікрорайоні розгорнули 6 пунктів обігріву, обладнаних тепловими гарматами. При цьому аварії на комунальних об'єктах спостерігалися і в деяких інших містах Підмосков'я. Також і 3 райони Москви залишилися без електрики та опалення у 25-градусний мороз. Попередньо це було пов'язано з пожежею на підстанції.